20 вересня, вже у середу, на Івано-Франківському стадіоні «Рух» відбудеться галицьке дербі, матч між Львівськими Карпатами та Івано-Франківським Прикарпаттям. А також франківський «Ураган» стартував у чемпіонаті України з футзалу. Пригоди прикарпатських футболістів на Мальдівах. Про це і не тільки говоритимемо у сьогоднішній програмі «Тайм-аут». Вітаю вас! Галицьке дербі Івано-Франківську стартує вже завтра, у середу. Івано-Франківське Прикарпаття зустрінеться з Львівськими Карпатами. Продали вже понад 6 тисяч квитків. Загальна кількість місцевих місць – 10 тисяч. Будь-хто, хто має бажання це зробити, ще може це зробити до завтрашнього матчу. А на сьогодні футболісти продовжують тренуватися за будь-якої погоди. Точний пас, флангові передачі та удари по воротах. Гравці футбольного клубу Прикарпаття посилено готуються до кубкового матчу Великого Галицького дербі, де зіграє з Львівськими Карпатами. Як наша команда налаштовується на максимальний результат, бачив мій колега Любомир Белей. Наразі наша команда посилено готується до гри чемпіонату України у другому колі змагань з Триївською Скалою, а також йде підготовка до кубкового матчу Великого Галицького дербі, де футбольний клуб Прикарпаття зіграє з Львівськими Карпатами. Закінчилось перше коло змагань. Івано-Франківське Прикарпаття йде на другій сходинці, відстає лише на 2 очка від лідера. Такий в команді хороший, позитивний мікроклімат. Йде підготовка вже до матчів другого кола. На жаль, отримав травму один з провідних гравців клубу – Артур Комар, якому буде зроблена операція. Але хлопці будуть грати і за себе, і за Артура. На таких тренуваннях гравці футбольного клубу Прикарпаття відпрацьовують точність пасу, особливу увагу приділяють фланговим передачам та ударам по воротах з різних позицій на футбольному полі. Наша команда грає у другій лізі більшість матчів за першим номером, і ми робимо такий акцент на передачі, на удари, на подачі з флангів, бо для вболівальника цікаво на футбольному сидіти на стадіоні, коли команда біжить, подає, замикає, удари, тоді цікаво дивитися футбол. Тренування відбувається за будь-якої погоди і тривають щонайменше 3 години. Окрім фізичних навантажень, детально розбирають матчі, що вже відбулися. Відпрацьовують тактику на наступну гру, враховуючи особливості та сильні сторони майбутнього суперника. А головне, всі налаштовуються на максимальний результат. Завжди настроїмося тільки на позитивний результат, тому що у нас є поставлене завдання перед керівництвом, від керівництва до футболістів вийти в першу лігу. Ну, тому на кожну гру настроїмося дуже сильно і емоційно. Підходимо до кожної гри. На даний момент готуємося до гри в чемпіонаті з Скалою, а далі будемо готуватися дуже серйозно до прем'єр-ліги Карпат. Перемагати це не так просто. Так, можна виграти одну гру, другу програти, третю зіграти в нічию. Це мене не влаштовує, це не той результат, який ми би хотіли. Хочеться настроюватися на кожну матч на перемогу, і це ми до футболістів доносимо. Поки у чемпіонаті України серед команд другої ліги в нас це виходить. І думаю, що буде в дальнішому. Хлопці зрозуміли, що стоять завдання серйозні перед командою. І я думаю, ми будемо наша команда боєздатна і мала би виконувати завдання. Сильна футбольна команда – це поєднання зусиль влади, бізнесу і громадськості. Саме з такою підтримкою футбольний клуб Прикарпаття зможе стати справжньою народною командою. Адже гравці нашого клубу родом з Івано-Франківської області. Франківське Прикарпаття – це команда рідного краю, команда, в якій зібрані кращі гравці Івано-Франківщини. І в Україні це єдиний колектив професійний, в якому грають виключно вихованці одного регіону, чи міста Івано-Франківська, чи Івано-Франківської області. Більше таких прикладів в Україні немає. 12-й гравець команди – це їхні вболівальники. Гравці Прикарпаття розраховують на їхню підтримку і запрошують до спілкування з командою не тільки безпосередньо на трибунах, а й у соціальних мережах. Вся інформація про наш клуб розміщена на офіційному сайті FCFUA. Також у нас є офіційна сторінка в соціальній мережі Facebook МФК Прикарпаття, де розміщується абсолютно вся інформація про клуб, про команду, про ігри, про соціальні проекти, які веде наш клуб. Вся інформація для вболівальників, вона завжди актуальна, оновлюється постійно, практично в режимі онлайн. Можна кожного дня відслідковувати якусь нову інформацію.
А перед цим наші футболісти провели успішну генеральну репетицію Великогалицького дербі завдяки дублю Ігоря Худоб'яка, перемігши в рамках 12-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Стрийську Скалу з рахунком 2-0. До слова, прикарпатці таким чином відсвяткували четверту перемогу поспіль при 9-матчовій безпрограшній серії. І тепер займають другу сходинку серед команд другої ліги, поступаючись на 2 очки у Лучицькому агробізнесу. А вже у суботу стартували перші матчі екстраліги України з футзалу. Сезон івано-франківський клуб «Ураган» розпочав з домашнього матчу. Як змінилася команда протягом літнього міжсезоння, які завдання ставить тренерський штаб та що очікувати вболівальникам – далі у відеоматеріалі. За період літнього міжсезоння «Ураган» посилено тренувався та випробовував нові тактики. Готуючись до ігор регулярного чемпіонату, гравці взяли участь у 2 товариських турнірах – Кубку Львівщини та Кубку Свободи у Хмельницькому. В обох турнірах ураганівці перемогли та набрали доброї форми, розповідає головний тренер футзального клубу. Завдання було перемогти в кожному матчі. Нам потрібно було подивитися наші сильні, слабкі сторони з різними суперниками. Комусь нав'язувати боротьбу, комусь віддавати ініціативу, тобто пробувати різні варіанти. У команді відбулися і кадрові зміни. Кілька гравців успішно пройшли оглядини та підсилили основу команди. Були запрошені на перегляд і залишилися в команді такі гравці, як Зеленкевич Денис, Гірка Олександр і Тарасович Тарас. Вони всі показали достатній рівень. Слід відзначити повернення Романа Колтка, який трошки випав з чемпіонату найвищого гатунку, але навчально-тренувальний збір показав його швидку адаптованість до навантажень, до нових умов, до нових вимог головного тренера. Свій перший матч в екстралізі цього сезону НФК «Ураган» зіграє у суботу, 16 вересня, в манежі коледжу фізичного виховання проти команди «Титан Зоря», яку івано-франківський клуб у середині серпня вже переміг в рамках групового етапу Кубка Свободи. До речі, попри підтримку рідних стін, гравці «Урагану», на жаль, поступилися гостям з рахунком 0-1. І наступний поєдинок підопічні Максима Павленка зіграють на виїзді 23 вересня супроти «Сокола» у Хмельницькому. За високі досягнення в спорті та, так би мовити, кар'єрний ріст прикарпатські посадовці додатково стимулюватимуть наших спортсменів. Про це в ефірі обласного телебачення «Галичина» розповів начальник управління спорту облдержадміністрації Орест Євгенович Охлієвич. Посадовець зазначив, що вже продумана стратегія фінансування та конкретна сума, про яку йтиме мова вже в найближчому майбутньому. У нас є в планах на майбутньому. І от для цих спортсменів вже прийшлося мені озвучити, воно ще, правда, не обговорено, але я думаю, що вони всі підтримають, що ми хочемо зробити на слідуючий рік цим спортсменам таке розпорядження спільне 2 голів обласної держадміністрації, обласної ради. Вони нормально відносяться до спорту, про грошові винагороди спортсменам, які досягли найвищих вершин на оцих міжнародних змаганнях, починаючи від юніорських з олімпійських видів спорту і до дорослих чемпіонатів світу. Це окремо від області? Так, окремо від області, щоб будуть давати їм сертифікат там, на певну суму там, коштів, я думаю, що так, з дорослого чемпіонату світу, за золоту медаль, ми так буде у нас заплановано так 40 тисяч гривень одноразово. Це солідно. Щоб відчували спортсмени, тому що здоровий спосіб життя – це на сьогоднішній день саме головне. І я вже казав, що цього року не івано-франківським спортсменам, а на честь нашої держави, для наші спортсмени над планетою підняли 1250 раз державний прапор України. Ну, я думаю, що ні одна галузь цим похвалитися не може, як спортсмен. І до інших видів спорту з районів області. 15 років поспіль краще на Прикарпатті. Такий високий рівень підтримують коломийські важкоатлети. Перемогти їх не вдається жодній команді. Такому успіхові завдячують потужному тренерському складу на чолі з заслуженим тренером України Миколою Чаваном. Крім того, цим видом спорту та й багатьма іншими у «Локомотиві» можуть безкоштовно займатися всі охочі. Тренери запрошують дітей, які згодом можуть стати чемпіонами та прославляти рідну Коломию. Нещодавно коломийські важкоатлети здобули чергову перемогу. На обласному чемпіонаті збірна Коломиї виборола золото. Це призове місце вже практично закріплене за нашими спортсменами, оскільки за 15 років жодній команді не вдалося перемогти коломиян на цьому чемпіонаті. Ми тримаємо марку, основний тренер – це мій батько Чабан Микола Миколайович, який заклав багато зусиль до цього. Також є багато молодих тренерів,
Ну і зараз на даний час іде підготовка до чемпіонату України, який відбудеться у місті Львові буквально через тиждень. Один з тренерів – це Віталій Корнієнко. Крім того, він ще й сам бере участь у змаганнях. 4 роки тому переїхав у Коломиї, оскільки його дружина – коломиянка. У них спортивна сім'я, друга половинка теж майстер спорту зі штанги. Мають 10-місячного синочка. Віталій каже, якщо в майбутньому дитина захоче займатися важкою атлетикою, він тільки за. Сам познайомився з цим видом спорту у 10 років. Спочатку маленького хлопчака і не дуже хотіли брати у секцію. Зараз це міцної статури 25-річний молодий чоловік з серйозним списком здобутків та перемог. Чотириразово чемпіон України, призер Кубка України, призер чемпіонату України по студентам, по юніорам, учасник чемпіонату світу і майстер спорту України. Тренери кажуть, що найкраще розпочинати займатися важкою атлетикою з 10 років. Цей вид спорту підходить і хлопчикам, і дівчаткам. 14-річна Даяна вже 4-й місяць займається у тренувальній залі «Локомотиву». Каже, тут тренується її брат. Спочатку прийшла з ним задля цікавості, а далі сподобалося. Юнка вже брала участь у змаганнях, а ще заняття корисні для її статури. Ми вже були на змаганнях, і це в мене вже були два змагання були, і ще пізніше, може, ще якісь будуть. Ноги стали сильніші, руки. Наприклад, я, що колись я могла щось не могла підняти, цього разу я можу вже підняти. Одна з важливих переваг важкої атлетики в тому, що це олімпійський вид спорту, який фінансується державою. У «Локомотиві» можна займатися з 10 років під наглядом професійних тренерів. І що важливо, безкоштовно. Вже зараз тут тренується близько 30 дітей. До слова, третя частина – це дівчата. Серед них є чемпіони України та чемпіони області. Одна зала тільки для тренувань з важкої атлетики, інша – для охочих покращити здоров'я та підкачати м'язи. Тут можна займатися й іншими видами спорту. Тренер спростовує думки про те, що важкоатлети зазвичай низького зросту. Якщо генами закладено, значить воно так і має бути. Тому про що говорять, я розумію, що кожен каже, що ріст зменшується. Ні, це все неправда. У нас є хлопці, от дивіться, і побачите, під 1,90 м, під 2 м хлопці є чемпіон України. Зараз на даний час є хлопчина, він в Львові вже вчиться, в вищому навчальному закладі. Це дуже велико, коли спортсмен має хороший результат, йому легше потім поступати в вищий навчальний заклад. Щодня у нас тут є тренера на місці, щодня можуть приходити. Але в основному понеділок, середа, п'ятниця, з 3 з 15.00, двері відкриті, безкоштовно, приходьте, будемо раді бачити. Ми спочатку дивимося, якщо дитина здорова, якщо вона хоче цим займатися, тоді, звичайно, треба брати, навіть в школу треба, потрібна медична довідка. Так само і сюди береться, щоб знати, що дитина здорова. Династія важкоатлетів у родині Чабанів продовжується. Найстарший Микола Чабан – заслужений тренер України. Далі Олександр працює тренером і вже свого сина залучає до цього виду спорту. Хлопець приходить на тренування. Спочатку для здоров'я, а далі час покаже. Адже професійний спорт потребує чимало зусиль. Праця. Праця, треба працювати і мати бажання просто любити цей вид спорту. М'яко кажучи, не пасуть задніх і прикарпатські борці, які аналізують свої результати в рамках недавнього відзначення Дня фізкультури і спорту. Кажуть, рік, що минає, був успішним для вільної боротьби краю. І є всі шанси мати свого представника, додають спортивні функціонери, і на Олімпійських іграх у Токіо. Щорічна участь та медалі чемпіонатів України, Європи і світу. Прикарпатські борці привчили уболівальників до високих нагород на міжнародних змаганнях. Плідним є і 2017 рік, відзначають фахівці. Ми задоволені роботою в цьому році. От нещодавно закінчився чемпіонат світу в Парижі по дорослих, де фактично було 5 наших представників. Правда, 3 представляли нашу область, 2 – Львівську, але Тетяна Кіт і Оксана Лівич також є вихованки нашої школи прикарпатської, тому їх сприймаємо як своїх. Тобто результати цього року в нас хороші і високі. Школи вільної боротьби у Калуші та Джурові продовжують виховувати кращих борців світового класу. Тетяна Кіт, Христина Береза, Андрій Джелоб і брати Білечки з Джурова увійшли в історію вже не тільки прикарпатського, але й міжнародного спорту. Насамперед, завдяки власним результатам. Джурівська школа боротьби, Снятинська, ДЮСШ «Колос», яку, в принципі, представляють брати Білечики, Роман Гуцуляк, Андрій Джелеб. Дійсно, для нас був дуже вдалий рік. Хочу сказати, що всі вікові групи, починаючи від кадетів, юніорів, Ю-23, мужчини і чоловіки, у нас, напевно, таке вперше, тому що по кадетах у нас був чемпіон України
і призер України. По юніорах у нас теж чемпіон України Роман Гуцуляк і призер України Валентин Блясецький. Ю-23 у нас чемпіон України Білейчук Петро. І по чоловіках у нас Іван Білейчук став чемпіоном України і Петро став брат срібним. Я надіюся, що я з нею ще поборюся, і я надіюся, що в той раз вже буде перемога на моїй стороні. Я цього хочу і, звичайно, буду йти до того, щоб змагання такого рівня виступати на них як найкраще. Такі досягнення прикарпатської вільної боротьби – результат плідної тісної співпраці тренерів, спортсменів, обласної влади та меценатів. Завдяки такій роботі плече у плече протягом тривалого часу наші спортсмени в еліті світового спорту і майже завжди представлені на Олімпійських іграх, продовжуючи славу Василя Федоришина і Андрія Квятковського. І ще на закінчення про футбол. Гравець Івано-Франківської Чорногори та Спартака свого часу виступав, крім івано-франківських команд, за Одеський Чорноморець під керівництвом Романа Григорчука. Далі доля занесла нашого земляка на екзотичні Мальдівські острови. Там він захищає кольори одного з місцевих клубів – Green Streets. Власне, цю історію ми почули в ефірі телеканалу 2+2 у програмі про футбол. І саме цей уривок пропонуємо переглянути і вам. Просто тут ще ці кокоси можна треба дивитися вперше. Щоб десь не прилетів. От я. Як взагалі в тебе виникла ця пропозиція з Мальдів? Подзвонив мені такий друг Шевченко, ну не Андрій. Казав, давай поїхали, ну там є варіант, поїхали на Мальдів. Ну вони, правда, вони вже перед тим десь відео мої дивилися, вони вже ніби знали мене як гравця. Тобі не здавалося, що це жарт якийсь? Я спочатку теж, мені як подзвонив і каже, ти поїдеш, я кажу, поїду, ну я думав, це розіграш, шутка. Тут нема куди літати, тут між Мале і моїм островом кілометра два. Я 10 хвилин пливу, ну 5 може чекаю і... В тому краще, що ми припливаємо прямо коло цього поля, де тренуються. Наша якби порт, станція от коло цього. А всі, хто живуть, легіонери, наприклад, в другому кінці Мале, вони більше тратять на добирання. Ну, я дивилася відео, ти сказав, як ти пливеш на острів, на тренування. Так, таке враження, що в тебе індивідуальний корабель. А, це ж я на цьому плив, я ж виліз на кришу на цей корабль. Люди там всередині були. Наскільки я так само знаю, читаю там лише одне поле, типу для всіх команд. Як ви на ньому граєте і тренуєтесь? Ні, ми тренуємося на полях від федерації. Там федерація має два поля свої, два штучні поля, і всі 8 команд там тренуються. Кожної команди є свій час, а ігри всі грають на цьому центральному полі. Одна гра завжди в 4, якщо в 4, то трохи жаркувато, а ще сонце не сіло. А друга гра в 9 вечора. А між 6 і 7 у них просто вони моляться. Ми навіть якщо тренуємося, у нас там шості тренування, ми зупиняємося. Де моляться? Прямо на полі? Футболісти не моляться, вони просто нічого не роблять, зупиняються. А моляться в цих мечетях, і мечеті дуже сильні мають ці динаміки, ціле місто тоді чути, що моляться. Вони вночі в 5 годині моляться, то я спочатку просинався. У них іслам, які там ще цікаві релігійні закони? В нашому острові не можна купатися в бікіні, тільки має бути футболка там закрита для жінок. Чоловіки можуть без футболки купатися в шортах, ну в плавках теж не бажано. Алкоголю немає ніде в магазинах, тільки на островах, резортах, де туристи. І на острові аеропорті є один готель, куди ти можеш прийти і показати, що ти іностранець, і тебе можуть пустити. Розкажи, як у вас тренування проходить? Є там якась теорія у вас, так як от у нас в українських клубах? Різниці не бачу. У нас тренер молодий, і закінчив грати. Він тут ніби місцева легенда, грав там за збірну завжди. Їздив в Іспанію, зараз в Барселону на стажування, зараз знову їде. Тренування такі, я досить цікаві, він завжди щось міняє. Гравці-легіонери у вас в команді тільки ви чи ще якісь є? В цій Азії тільки 3 легіонера європейці і один азіат може бути, 4 легіонера. В моїй команді я, ще один українець,
словак і японець воротар. Легіонери отримують зарплатню більшу за місцевих, і місцеві плюс не живуть лише одним футболом, тобто вони ще десь працюють. У мене в команді є один пограничник, який працює в аеропорту, навіть два. Є ваш колега, який веде новини на місцевому каналі, спортивні новини. Є один оператор, теж ваш колега. Є місцеонер, є один працює в суді, є один лікар. Вони на своїй такій роботі заробляють більше, ніж у футболі. Ну, вони бувають там тренування, пропускають через свою роботу. У них робочий день з 9 до обіду, до 2. Вони вечором на тренування кожен день є, всі встигають. Де ти взагалі харчуєшся? У вас в клубі якось там слідкують за вашим харчуванням? Тут ніхто ні за ким не слідкує, нам дають гроші на харчування. Тобто зверху зарплати ще вам дають гроші на харчування? Так. Будемо з тобою прощатися. Океан побачили, тебе побачили. Добре, до побачення, до слідчої зустрічі. Тим часом на Коломийщині закінчився фінал Кубка району з футболу. Змагалися команди сіл Жукотина та Голоскова. З рахунком 2-0 перемогли жукотиняни. На старті гри за гру рукою у карному майданчику захисника команди Голосків було призначено 11-метровий удар, який вдало реалізував Тирус Віктор. Надалі на полі точилася запекла боротьба упродовж усього матчу, і лише перед самим завершенням гравцям «Метеора» вдалося покласти остаточну крапку 0-2. Одразу по завершенню матчу відбулося урочисте вшанування учасників. Першими нагороди з рук голови Федерації футболу Коломийського району одержали фіналісти Кубку команда Голосків. Далі відзначили кращого гравця матчу, який став голкіпер Голоскова Боднар Михайло. І останнім вшанували переможців команду «Метеор» з Жукотина, для якої даний трофей став п'ятим кубком в історії колективу. Тож Івано-Франківському Прикарпаттю бажаємо успіху у грі з Львівськими Карпатами. Ми з вами побачимося наступного вівторка у цей час. До зустрічі!